Друзі, вітаю всіх на каналі Флоріум. Мене звати Наталія, і сьогодні я розкажу вам, як доглядати за амарилісами після того, як вони відцвіли. Ви будете мати покроковий догляд і чітко будете знати, що робити. Одразу прошу вас поставити лайк під цим відео та підписатись на наш канал. У коментарях попрошу залишати ваші поради щодо догляду за гіпоастромами, адже переконана, що нас дивляться досвідчені садівниці. Якщо ви посадили цибулинку амарилліса в минулому святковому сезоні, отримали пишне цвітіння, можливо, навіть як і я, не одна стрілка, а в мене їх було аж три, і ось зараз він вже буде мати завершальну стрілочку, і вам цікаво, як же так його зберегти, щоб і в наступному сезоні він вас так само пишно, можливо, навіть краще радував, ви зараз вже все покроково дізнаєтесь. Правило перше. Як ви знаєте, у амарилісів квітконоси ростуть один за одним. Саме тому, як тільки у вас перша стрілочка вже починає відцвітати, її бажано зрізати біля основи для того, щоб залишалися сили і в цибулинці, і для інших також ваших стрілок. Також ви можете зробити, як я, а це ось залишити 2-5 см від попередньої стрілочки, і це дозволить також рослинці фотосинтезувати подібно до листя, і вона також від цього ще буде отримувати користь, допоки ось так вони, бачите, не пожовкнуть. У мене вони так пожовкли буквально десь за місяць. Друге правило заключається в тому, що рослині потрібно завершити свій річний цикл. Перша частина цього догляду триває з січня до серпня. Ця частина дуже проста, адже ви можете продовжувати тримати свою рослинку в тому ж горщику, в тому ж ґрунті, де вона і росла. Маєте переконатися в тому, що вона має достатньо світла і також регулярно її поливати. Також ви можете винести горщики на вулицю протягом літніх місяців, якщо у вас недостатньо світла чи мало місця в квартирі. І дуже гарним варіантом буде підгодівля амарилісів протягом весняно-літнього сезону. Ви можете це зробити добривом з низьким вмістом азоту. В ідеалі використовувати щось, що має співвідношення 0-10-10 або навіть 5-10-10. І це дасть сили цибулині на пишне цвітіння наступного сезону. Третє правило по догляду після цвітіння – це дати період спокою. Це може звучати трохи дивно, але амарилісам теж потрібно трішечки відпочити. Це означає, що рослина перебуває у фазі, коли вона не вкладає свої ресурси та енергію в новий ріст. Для того, щоб амариліси повторно зацвіли, вам потрібно їх помістити в прохолодне темне місце, де температура буде від плюс 5 до плюс 10 градусів. Цибулина повинна перебувати у стані спокою від 8 до 12 тижнів, перш ніж вона знову зможе зацвісти. В цей час її не варто поливати. Як тільки ви побачили, що листя пожовтіло, його вже варто видалити. І ще маю для вас одну пораду, тому що в цей час всі амариліси ваші будуть виглядати однаково. Тому поки ви ще знаєте, який як квітне і де який сорт, бажано їх собі якось помітити, щоб потім ви могли їх розрізняти. Четверте правило. Під час цього періоду спокою періодично оглядайте ваші цибулинки, чи не з'явилися там листочки. Як тільки ви побачите листочки, ви можете їх уже переносити на підвіконня, на сонячне місце і починати потрошечку їх уже поливати. Якщо у вас є горщики, які так і не прокидаються, ви можете стимулювати їхній ріст. Для цього вам потрібно їх теж поставити в тепле сонячне місце і полити. Як тільки там почнуть з'являтися листочки, ознаки життя, ви можете вже вносити також живлення та добрива. Квіти зазвичай з'являються через 4-6 тижнів після періоду спокою. Друзі, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Обов'язково залишайте в коментарях ваші поради щодо догляду за цими прекрасними квітами. Я вже буду з вами прощатися до наступного відео, а всім вам бажаю повторного, пишного та красивого цвітіння.